17:00 у Києві. В ефірі столичні новини суботнього дня. У студії Лілія Гулей. І ось про що розкажемо зокрема. Генпрокуратура затримала екс-керівника фракції партії регіонів Олександра Єфремова. Що інкримінують ідіозному політикові? У багатоповерхівках Києва з'являються нові газові лічильники на фасадах. Що зміниться для споживачів після появи таких газомірів? Порятунок потопельників – справа тих, хто вміє слухати і вчитися. На столичних водоймах проводять заняття для відпочивальників. Найперше події на сході країни. Внаслідок бойових дій на Донбасі минулої доби загинув один український військовий. Один зазнав поранень і ще одного бійця контузило. 52 рази обстрілювали позиції сил АТО. Ворог активний на усіх напрямках. Використовує заборонену мінськими домовленостями зброю. У напрямку Донецька активні бойові дії тривали на Світлодарській дузі та на ділянці Авдіївка-Піски. Понад сотню мін випустили бойовики у бік українських позицій. Гаряче було і на Маріупольському напрямку. На Маріупольському напрямку найнеспокійніше вчора було у Красногорівці. Там пройшов надзвичайно потужний та тривалий ворожий мінометний обстріл. Протягом 2,5 годин противник випустив по наших позиціях понад 70 мін. І це було ще до світанку. Генеральна прокуратура України затримала екс-керівника фракції партії регіонів Олександра Єфремова. Він саме перебував в аеропорту Бориспіль, звідки збирався вилетіти до Відня. Єфремова затримано за підозрою у посяганні на територіальну цілісність і недоторканність України. Про це повідомив генпрокурор Юрій Луценко. І депутата Макарівської райради Київської області, котрий здійснив ДТП, утікаючи від поліції, затримали. Як повідомляє Київська міська прокуратура, Матвій Євсеєнко зараз перебуває у лікарні. Вирішується питання про його доставку в ізолятор тимчасового утримання. Але за відповідного висновка лікарів, підозрюваний може залишитися і у шпиталі. За фактом ДТП відкрито кримінальне провадження. Інцидент, нагадаю, стався позавчора вночі. Депутат, добряче п'яний, утікаючи від поліції, виїхав на зустрічну смугу і здійснив лобове зіткнення з Волгою. Двоє літніх людей, що перебували в цій машині, зараз із тяжкими травмами в реанімації. 2000 багатоповерхівок у столиці обладнають газовими лічильниками уже до кінця року. Встановлені прилади обліку дозволять сплачувати не за нормами, а за фактично спожите блакитне паливо. Скільки зекономлять мешканці, з'ясовував Богдан Бур'яненко. Уже днями у цій п'ятиповерхівці запрацює новий газовий лічильник. Його якраз встановлюють. Спочатку енергетичну мережу будівлі обстежили і вимірили тиск блакитного палива. Після цього подачу метану зупиняють і починають монтувати так звану газову шафу. У ній вміщено все обладнання. Сам лічильник газовий. Перед лічильником задвіжки, які перекривають газ. Если же надо пустить газ по байпасной линии, мы открываем вот эту задвижку. Здесь находится кран для отбора проб газа. Это разъем для термометра. Одразу після того, як обладнання встановили, газопостачання будинку не відновлюють. Систему пломбують та перевіряють її справність. Весь процес під пильним контролем. До повної готовності ми газ не подаємо. Наша робота заключається в тому, щоб прослідкувати, по-перше, сам монтаж роботи, далі прослідкувати, чи правильно встановлений лічильник, чи правильно встановлена сама шафа газова, чи нема там витоків на вузлі обліку газу. Такі прилади у столиці почали встановлювати з початку року. За цей час газомірами обладнали більше 700 багатоповерхівок. До кінця року близько 2000 висоток матимуть прилади обліку. Для мешканців будівель з лічильниками змінюється принцип нарахування плати за спожите паливо. Фіксуються покази газового лічильника за місяць. Після цього віднімаються показники квартирних газових лічильників, якщо встановлені такі в будинку. Решта об'єму газу розподіляється за всіми зареєстрованими або проживаючими особами за цьому будинку і нараховується відповідно до встановлених цін. Тобто, яка перевага, людина буде платити за фактичне споживання газу. Досвід показує, що мешканців будинків з такими лічильниками платять за газ на 30% менше, адже оплата здійснюється не за встановленою нормою, а за спожиті кубометри. Показники з приладу обліку можна знімати і в ручному режимі за участі представників мешканців, і автоматично.
Впродовж наступного року усі газифіковані багатоповерхівки отримують загальнобудинкові лічильники. Богдан Бернако, Олег Борщевський, телеканал «Київ». У столиці тривають планові ремонти доріг. Зараз проводять капремонт на вулиці Івана Миколайчука. Це колишня Серафимовича. На відрізку від Дніпровської набережної до Березняківської розв'язки. Окрім реконструкції проїжджої частини, замінюють покриття і на тротуарах. Повністю прокладають новий верхній шар асфальтобетону. Була вже ямочність, износ асфальтобетону, покриття вже нуждалась в повній заміні. Проїжджає частина повністю, теж заміна. Верхнего слоя, вы видите, уже сфрезеровано и будет проводиться тоже замена верхнего слоя асфальтобетона. Через дорожні роботи на вулиці Миколайчука дещо зміниться маршрут громадського транспорту. Як завтра курсуватимуть автобуси номер 49, 67 та 95, ми вже розповідали у минулому випуску. Хто не почув, може довідатися на сайті «Київпастрансу». Ми ж зараз розповімо, як завтра зміняться маршрути 62, 114 та 115 автобусів на час проведення благодійного концерту на Контрактовій площі. Отже, з 17 до 22 години 62 автобус курсуватиме від Ботанічного саду до Володимирського узвозу за звичним маршрутом. А далі по Набережно-Хрещатицькій, Спаській, Волоській, Сковороди, Межигірській, Спаській, Набережно-Хрещатицькій, Буричевому току, Володимирському узвозу. І далі за звичним маршрутом. 114-й автобус у напрямку вокзалу їздитиме від Милославської до Набережно-Хрещатицької за звичним маршрутом. А далі Буричев тік, Володимирський узвіз без заїзду на Контрактову. Далі знову за звичним маршрутом. І автобус номер 115 курсуватиме від Дарницького вокзалу до вулиці Сковороди за чинним маршрутом, а далі Межгірська, Спаська, Набережно-Хрещатицька і далі за маршрутом. Столичні рятувальники не стомлюються проводити профілактичні заняття з відпочивальниками на водоймах. Відкритий урок на пляжі Венеція був корисний і для нашої Ольги Киселевич. Спекотного літнього дня так приємно ніжитись біля водойм, та іноді люди, захопившись відпочинком, нехтують безпекою. Тому рятувальники вкотре нагадують правила, аби запобігти новим жертвам. Спочатку роздають листівки, а потім разом з водолазами демонструють основні методики порятунку потерпілих та надання першої невідкладної медичної допомоги. Робимо корпусом нажаття на область серця. На 15 таких нажаттів робимо 2 вдування в легкі. Таким образом. І продовжуємо робити масаж. Навчають рятувальники і як правильно витягти потопельника з води, аби самому не втонути. Підпливати треба ззаді по двом причинам. Причина перша. Ззаді намного удобніше чоловіка транспортувати. Причина друга, теж дуже важлива, мабуть, вона первостепенной важности, человек сзади вас не сможет захватить, потому что утопающий человек инстинктивно ищет опору. Ви в воді – це опора для нього. Завдяки таким урокам відпочивальник Сергій врятував життя двох жінок. І тому переконаний, що такі уроки мають проводитись частіше. Це дуже добре і правильно, щоб кожен чоловік в будь-якому випадку змог, якщо вдруг спасатель не побачив, а хтось рядом, щоб швидко змог допомогти. Лише від початку купального сезону у київських водоймах загинули понад 30 людей. За статистикою, основними причинами трагічних випадків є елементарне нехтування правилами безпеки та культурою поведінки. І усталена думка, що з ними такого не трапиться. Ні акуратність людей, ні соблюдення правил безпеки на воді, купання в стані алкогольного оп'яніння, діти, чиї батьки за ними не дивляться. Ці всі фактори і супутствують такі от случаї. В ДСНС розповіли, що вихідними днями здійснюють додаткове патрулювання необлаштованими дикими пляжами. І вже за місяць врятували там 18 життів. Ольга Киселевич, Олексій Бережний, телеканал «Київ». Такі події відомі на цей час. Про все важливе, що трапиться далі, розкажемо вже в СТН о 19-й. А зараз про все важливе у світі спорту розповість Роман Сагай. Будьте з нами. Моє вітання. Настав час новин спорту. Чемпіонат України з футболу сьогодні потішить вболівальників трьома поєдинками. У ці хвилини зустрічаються Волинь та Олімпік. В цій грі поки що рахунок не відкрито. Ще два поєдинки розпочнуться о 19:30. Зірка вдома прийме Зорю, а Чорноморець в Одесі протистоятиме Шахтареві.
Черговий вікенд у місті спорту подарував свято пляжного футболу. Сьогодні на території гідропарку відбулися втішальні фінали першої ліги чемпіонату Києва. В матчі за бронзові нагороди молода команда «Євроформат-2» з рахунком 5-3 обіграла колектив «Чекпоінт». Ще в одному фіналі за малий кубок першої ліги на піщаному полі зійшлися команди «1 плюс 1 медіа» та «Вікінги». У цьому протистоянні з самого початку визначити переможця наперед було складно, адже вже на другій хвилині команди обмінялися забитими голами. Проте варто зазначити, що «Вікінгам» було тяжче через протистояння колишніх професіоналів у складі медійників Віталія Реви та Едуарда Цехмайструка. Утім, відомий факт про те, що імена в футбол не грають, ще раз підтвердився. Смугасці перемогли з рахунком 5-4 і здобули омріяний кубок. Неділю, нагадаємо, буде визначено чемпіон вищої ліги. Основні матчі завтра, завтра фінали, завтра матч за третє місце вищої ліги «Артур Мюзик» «Альтернатива», ну і головний матч сезону, фінал вищої ліги «Хіт» проти «Гріфіна». «Хіт» – це прошлогодній чемпіон, а «Гріфін» – чемпіон 2014 року. Так що битва чемпіонів, і завтра вже узнаємо в 16:00, хто буде чемпіоном Києва. Красиві, сильні та усміхнені. Українська дівоча збірна з боротьби продовжує підготовку до Олімпійських ігор у Ріо. Наші дівчата завоювали 5 ліцензій. Їх здобули Юлія Хавалджі, Оксана Гергель, Юлія Ткач, Аліна Махиня та Алла Черкасова. Одну в українців ледве не забрали. У крові Гергель знайшли заборонений препарат мальдоні. Ліцензію забрали. На щастя, потім у Міжнародній федерації розібралися і повернули ліцензію Оксані. Як кажуть тренери, повернули борчиню до життя. Однак через це вона не їздила з командою на підготовчий збір у Заросляк. Тому достеменно, у якій вона зараз формі, невідомо. Дівчата готуються натхненно. А на новини з Ріо про те, що там ще не все готово і деякі збірні відмовляються селитися в Олімпійському селищі, не зважають, адже загартовані. Ми привикли до всього, так що. Ми зараз в Заросляку були, у нас не було ні інтернету, ні телефону, ні телевізора, туалети деяких без удобств. Так що ми готові до цього. Понімали, куди вони готуються, найголовніше. Большої віддачі і все нормально. Тому, я думаю, всі готові і всі готові боротися за медалі. Це були всі новини. Більше не прогавте вже о 19:00.